Смілянська міська влада планує в майбутньому у автобусах громадського транспорту вести безготівковий розрахунок. Вже зараз для цього проходять певні бюрократичні процедури. Дане рішення буде стосуватися впровадження в місті Сміла так званий смарт-тікет. Це електронний квиток. Ми зараз на даний момент розробляємо проект рішення про затвердження порядку проведення конкурсу, порядок користування даним квитком. Цей документ підпадає під регуляторний акт, його необхідно буде погодити, відправити на перевірку, і для того, щоб розпочати цю процедуру, нам потрібно внести в план електронних актів.